Друзі, всім привіт! Досить великий час ми вже беремо зв'язок у наших замовників, і коли у нас вже є певний там перелік даних, ми його аналізуємо. І ось проаналізувавши одне з направлень, ми для себе зрозуміли, що більшість людей не розуміють, що таке варка чверті, що таке варка фільонки крила, чим вони відрізняються, а головне, як зрозуміти, як понять, де що варено, які при цьому можуть бути наслідки. І якщо вже коснулося саме такого ремонту, то що вважається якісним ремонтом, а що ремонтом таким, до котрого навіть не варто підходити. От про це сьогодні пропоную поспілкуватися. Друзі, як я вже сказав, ми сьогодні будемо спілкуватися про різні типи ремонтів. І один з типів ремонту, що зараз хочу показати, це нещодавній огляд, це автомобіль Golf. Неважно якого року, неважно в якому об'ємі, неважно що було з цим автомобілем, важливо вам епізодично показати один з наших оглядів для того, щоб у вас формувалося розуміння, що таке врізка самої фільонки. Отже, наш Євген з Вінниці зараз буде оглядати автомобіль. Всі ви знаєте, що я поціновувач Volvo. От у мене є іноді час тиші, і я дивлюсь різні автомобілі. Я вже розумію, що XC90, той, що я хочу знайти, я його просто не можу вполювати. Тому я вже почав подивитися на V60. І от бачу, що 15-го року шикарний автомобіль V60, майже по верху ринку. Обіцяю, що просто ідеальний автомобіль без недоліків. По ДТП, що у нас тут по ДТП, немає офіційно зареєстрованих. Але, друзі, ми ж з вами розуміємо, що всі ми ткукани, і я сподіваюся, що ви також, тому що зараз цей автомобіль пропоную подивитися по сервісу Car Vertical. Car Vertical – це сервіс для перевірки автомобілів. Я внизу залишу посилання, якщо вам потрібно, можете перевірити. От від мене вам подарунок, 20% знижки. Єсть, авто був в ДТП. Авто був в ДТП в Європі, і ну що, майже на десятку він на 10 тисяч євро був ушкоджений. На жаль, немає фотографій того, що ушкоджено, але ми розуміємо, що машина прилетіла в морду, прилетіла їй в бочина, прилетіла їй в жопу. І дивитися машину поверху ринку, то що була ушкоджена, ну так собі історія, чи потрібно, чи не потрібно. І все це навіть без дзвонка людині. Декілька доларів, декілька хвилин вашої уваги. Нагадаю, внизу є посилання, натискане на котре ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод «Один авто». Також, якщо ви його вводите, то розумієте, що у вас буде 20% знижка. І їхати дивитися автомобіль, у котрий зараз коштує 15 тисяч, а на ремонту у нього було вже майже на 10, чи потрібно воно вам, чи не потрібно, я особисто рішення для себе приймаю. І допоміг мені в цьому Car Vertical. Так, вітаю, один авто, Оль, запослую під ключ, Volkswagen Golf, 20-й рік, 2 літра дизель. По кузову почнемо, ну, в неї такий жорсткий піскоструй, звісно, прям сильний. Машина, скоріше за все, була трасова, прям автобанна, ну, прям пісок-пісок. Присутні такі глибокі сколи. Це вам казав, що крило крашене, там трошки сильніше, ніж думали. Фари теж треба шкурити. Пленку ця в аналогічному стані. Крилишко не крашене. Коли були побільше, точканули їх над лобовим, дрібненькі є. Ну це больне місце всіх ваків. Над лобовим треба клеїти плівку. 95, 94, стойка 89, завод. Вон бачите, такі мінімальні козочки є, і вони вже трохи державіють. Хоча криша оцинкована в них. Криша не крашена, батон не крашений. Я так вам щоденько показую. Простежка, щоб розуміти, якщо вам сподобається, ми далі її додивимося. Так, по проємам. Ну, тут завод видно, в принципі. Салон в такому він стані. В принципі, сидіння непогано виглядають, подлокотничок трошки почистити буде гарно. Середня мультимедіа, ну нема клімату, є підігріви. Два ключі, датчики світла дощу, автозатемнення дзеркала, складання дзеркал, тобто комплектація, типу, все класно, ну нема клімата. Ззаді в нас. Отак все виглядає. Стає трошки є затяжечки, так це зовні непогано. Це щось тягнули, такі маленькі царапинки, воно сполірується легко. Щось як протягували. Так, крішка 104. Значить, що по цьому крилі? Ось сліди. Це її вже обробляли. Це не сліди від сварки, це її обробляли і так далі. А
саме крило різали. Фонар оригінальний. Бачите, немає оцього слідів від лазерної сварки, які є оригінальні, тут їх нема. Якщо сюди тикнути, тут шов. Так, саме крило. Бачите, воно в одинарному окрасі, а шовчик тут. Воно, звісно, просіло, вже видно в деяких місцях. Ви бачите, різки. Ну, на чорному кольорі це добре все видно. І тут переход. Відповідно, шов тут. І відповідно, шов тут. Приєм крашений. От. Тут просто окрас. Ну і місцях ти шов. Понятне діло, що це шматилка. Дверка крутилася. Дверка, можливо, і замінювалася. Вона не крашена зараз. Бачите, вона крутилася. Передній водійський прийом уже завод. По помилках особо нічого серйозного нема. А давлення в топливо, може фільтр мінявся, може десь було мало палива. Зараз пробіг читаємо, руль виглядає ось так. Більш-менш на свій пробіг схоже. Дивіться, оглядаємо гольфика. Сьомого з пробігом 227 тисяч. В принципі, нам казали, що фарбоване крило. Але в такому пікантному місці, ось тут. Трошки є шпаклювка, кажуть. Будьте завжди уважні. Якщо в цьому місці є шпаклювка, значить у нас скоріше всього буде. І тут, і тут. Що ми маємо в цій машині? Навіть не... без діагностики, без нічого видно. Видно, що воно крашене. Тобто в нас не окрас, а врізка. При цьому зараз продавець спілкується з потенційним покупцем іншим. Я йому сказав, що тут врізано, він про це нічого людині не сказав так і. Друзі, зараз ви бачили приклад того, як врізана сама фільонка. І насправді тут є декілька варіантів ремонту цього автомобіля. Якщо, наприклад, десь ушкоджена або розірвана арка, іноді прибігає до того, що її просто десь там шпаклюють. Насправді це на свідомості самих власників автомобіля залишається. І той ремонт, і той має право на існування. Просто розуміти, що якщо там зашпакльовано, це якщо воно якісно зашпакльовано, то воно відлетить тоді, коли буде якийсь новий удар. Що таке заміна фільонка? Це підріз в одному місці, в другому, в третьому. По заводським точкам воно відсверлюється, віднімається розбите крило від автомобіля, і це не є поганим ремонтом. Я зараз спробую пояснити, чому. При такому ремонті, коли поставить автомобіль на ход, зняти крило, він запросто поїде і буде пересуватися. Тобто силова конструкція автомобіля при цьому не нарушена. А от зовнішній вигляд автомобіля, він поганий. Для того, щоб зробити нормальний, беруть або вживане крило, або є такі крила, продаються як додаткові запчастини, їх туди вставлять. Іноді навіть зварюють по тим самим містам, імітуючи саму заводську точку сварки путем того, що її на шпакльовки видавлюють і роблять так, що нічого не видно, принаймні без приладу, якщо зробити класно. Якщо людина не досвідчена, то вона не зрозуміє. Вона порівняє одну іншу точку, є точка, там і є. А яка вона повинна бути, ну тут вже трошечки може бути непорозуміння у людини. Так от, місця сварки, де воно розрізано, ось саме тут воно в будь-якому випадку буде зашпакльоване. І коли попадають на цей шов, то кажуть, що тут врізана четверть. І тут насправді дуже часто роблять підміну понять, тому що в даному випадку замінена лише фільонка. Це непогано, не класно, хоча якщо з точки зору подивитися ремонту, це вважається більш якісним ремонтом. Треба ще зробити відстоєчку і подивитися всередину крила, тобто зняти підкрилок і подивитися, як там все зробили. Бо зазвичай, якщо ушкоджується внутрішня арка, її ніхто не міняє, її просто так виравнюють, типа якось, і там ставлять. Хоча якісний ремонт подразуміває ще заміну і цієї арки, якщо до неї достали. Хоча якщо ушкоджене крило, то в будь-якому випадку достали. І це ремонт більш-менш нормальний. Тому що силова конструкція, ще раз кажу, вона залишається цілою. Але навіть в цьому відео, де ми просто розповідаємо про якість ремонток, ми попали на той формат, де у нас наш продавець автомобіля, він не є порядним. Тому що коли Євген йому все розповідає, показує, що друже, у тебе тут не просто підкрас крила, як ми їхали на автомобіль, алло-алло, у нас просто підкрас крила, а тут саме крило врізане. Ми констатували це продавцю, ну, припустимо, він не знав. Але зразу же після розмови телефонує наступний покупець автомобіля, і замовник каже,
Ні-ні-ні, все нормально, тут просто підфарбоване крило. Ну, тобто, про порядність дуже багатьох продавців – це питання, що залишається на совісті нехай самих продавців. У нас тут відео не про це. Тепер хочу розповісти про те, що таке варена чверть. І тут, напевно, у нас є багато відео, але з точки зору нерозуміючої людини, нам треба показати, як це відбувається. І тут ми звернулися до каналу «Гараж Каховка». Я особисто зателефонував Віталію і попросив дозволу на те, щоб використати його відео. Чому так? Тому що тут буде видно для вас і зрозуміло, що саме такі четвертна варка або половина автомобіля. Тобто це коли автомобіль силову конструкцію просто перерізають пополам, ну тобто вона розрізається. Там також є декілька видів ремонтів, але зараз треба донести думку про те, що це таке. Тому далі буде відео не наше, бо по-нашому не буде зрозуміло. Я потім про це повернусь, розповім. А до Віталія відео. Удар, як би сам такий нічого, вроді не сильно противний, але противність є там. А не ерунда, тому що колесо, смотрите, як припечаталось. И наделало такое горе. Дверь не открывается, дверь сильно была зажата, отбили, чтобы хоть как-то открывалась. Зазоры ноль, дверь ударилась. Крыло заднее, хлопок, хлопок, зазора, ну, очень большой зазор. Очень противноватый удар, но видно вот как линия идет, идет, а потом она просто, смотрите, раз и заворачивается. То есть вот эта часть с другой стороны, ну на сантиметра три уехала и потянула за собой все днище. То есть все днище оно взяло вот это вот днище и так подвинулось туда. Я думаю, это мы менять не будем. Так, у нас будет четверть. Я не знаю, как так. Ну я хотел бы, чтобы как-то так было. Стык панели. Дальше она у нас будет идти по пробке. Где-то вот так. Лонжерончик где-то вот как раз и кончается. Если что, днище оставим, вытянем. Это все оставим, это попытаемся оставить. Четверть будет примерно вот так и вот так. Надо попробовать потянуть, а там как пойдет. Иногда идет, иногда не идет. Этап подгонки, ловля размеров, выставление зазоров, наборка машинки. Я поздравляю, мы закончили еще один проект. Для тех, кто там не в курсе, я напомню, мы меняли четверть. Это считается почти распил. Так, бук-бук резали, отак резали і все відміняли. Це був такий собі погляд майстра на цей ремонт із середини. Ми спеціально таке зробили для того, щоб у вас було розуміння, як це робиться і про які наслідки скажу трохи пізніше. Хоча чого пізніше, прямо зараз скажу, в чому різниця. Різниця в тому, що коли міняється просто фільонка, вся цілова конструкція, що зроблена на заводі з одного суцільного листа або з деяких зварених в різних містах, вона і залишається силовою конструкцією, а зверху ставиться фільоночка. А в історії заміни четверті це треба силову конструкцію розрізати. І що б ви не робили, вона вже не буде такою міцною, такою суцільною, як вона є з заводу. І, чесно кажучи, отакий ремонт, він
для майстра є невдячні, тому що роботи треба зробити отакого. А якщо робити якісно, то там треба розшивати автомобіль в різних містах, і це ще складніше. І за таку історію майже ніхто ніколи не платить. Тому такий ремонт він зустрічається нечасто. Але щоб у вас було розуміння, ми саме показали такий ремонт. Тому що у нас прикладів, як воно врізано, є. Але для того, щоб було розуміння, що ми розуміємо, що воно врізано, тут треба розібрати салон. А майже ніколи продавці на це не погоджуються. Тому що вони розуміють, що це приведе до того, що це буде втрата часу. І по ітогу, коли врізана чверть, а якщо вона врізана погано, то ця історія не приведе до класного фіналу для самого продавця. Тому у нас є приклади, але для вас вони будуть незрозумілі. А особливо я хочу сказати величезну подяку саме пану Віталію за те, що він надав цей матеріал до огляду. До речі, ми знайомі з ним давно, ще до війни, коли у мене був бар'єр переходу на 100 тисяч, тоді Віталій сказав всім своїм підписникам: «Ей-гей, побіжали на той канал». І завдяки йому ми набрали свої 100 тисяч. Звісно, що я всі посилання на роботи Віталія залишу під відео, посилання на його канал, тому що людина трудолюбива, просто піпець. Знаходиться він зараз в Одесі, він не в Каховці, хоча починав він в Каховці. І людина настільки проста. І мені він подобається тим, що він складні ремонти робить просто і пояснює, до чого це приведе. Ну, начебто все розповів, всім подякував. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Ну, а у мене, напевно, на сьогодні все. Їздити на безпечних автомобілях, тому що це ваше життя. З вами був Микола Тарануха, частина компанії «Один Авто», що стоїть за камерами того, що ви не видите, а там аж 4 людини. Всім удачі на дорогах. Па-па.